завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Радістю вітаємо в студії Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго вечора. Добрий вечір, вітаю вас. Дякуємо, що ви з нами. Ну, я пропоную одразу і почати з цієї теми. Скажіть, будь ласка, навіщо військовим КНДР долучатися до цієї війни? І тут мене, знаєте, що цікавить? Після того, як вже офіційно буде підтверджено їхня участь у бойових діях, якою має бути реакція наших західних партнерів? На який рівень вийдеться війна? І чи можна сказати, що це вже не та війна, яка триває виключно між Україною і Росією? Тут треба по порядку. Перше, це те, що угода, яка була підписана в червні цього року між Росією і Північною Кореєю, чітко передбачає, що сторони можуть надавати одна одній пряму військову підтримку. Пряма військова підтримка – це, зокрема, участь в бойових діях. Якщо одна зі сторін про це попросить, тобто звернеться. Я хочу нагадати, що Північна Корея – це взагалі одна єдина практична країна в світі, яка підтримала так зване СВО. Нема більше країн, які висловились, вони підтримують Росію, вони говорять, голосують там в ООН з Росії, як Сирія, там інші, але ж вони не висловлювались за те, що треба прямо підтримують війну, агресивну, СВО і так далі. Північна Корея висловилась, тобто юридично, в принципі, можливості такі є. За умови, ну, звичайно, що Росія звертається, ну, таке звернення, якщо буде потрібно, ми ж розуміємо, може надійти. Тепер другий момент, який так само важливий. Ось це все, що зараз відбувається довкола військ Північної Кореї, треба розділити на ключові, скажімо так, речі. А тут деталі надзвичайно важливі. Перше. Які функції вони можуть виконувати? Що вони будуть робити? Я поки що слабо уявляю їх участь в бойових діях. Я ось хотів уточнити, мовний бар'єр, які обмеження він накладає. Навіть не тому, що, знаєте, не тому, що я недооцінюю. Я, до речі, ніколи не недооцінював і говорив завжди, що ризики від постачань снарядів, ракет з Північної Кореї, вони високі, і не можна ними легко важити. І зараз не можна, тому що все ще. А от питання живої сили, отут у мене виникають сумніви, тому що... По-перше, ви розумієте, що їх треба, ну, відправляти на штурми. Це штурмові загони на сьогоднішній день. Ну, мені важко уявити, я думаю, що в полон будуть здаватися, це точно. Північна корейська армія не воювала дуже-дуже давно. Фактично, з моменту, коли діє паралель, перемир'я з Південною Кореєю, вони не брали участі в бойових діях. На відміну від російської, яка все ж таки участь брала. Росія воює постійно, майже не буває, в історії не було періодів, коли вони не воювали. Тому в Росії був все ж таки кістяк, який готовий був воювати. Зараз вони добирають, але це вже в подальшому. Тому це питання. Друге, все ж таки зважитися на це означає, що Північна Корея вступає прямо у війну з усіма наслідками. Це означає, що це зачіпає в тому числі і Китай, який тут дотичний. І це означає, що вісь, ось ця, довкола російська, дійсно вступає у пряму конфронтацію. Відповідно, про реакцію, яка може бути. Реакція та, яку пропонував президент Франції Макрон на початку року, що треба відправляти інструкторів, треба обговорювати питання відправки військ до України. Чому? Тому що абсолютно чітко відкриваються можливості. Ну, якщо Північна Корея це робить, то Захід теж має відреагувати. Тому що Північна Корея, Росія, Китай, Блумберг от дав свіжий матеріал про те, що Китай-лідер продовжує залишатися за поставками технологій подвійного призначення до Китаю. Індія на другому місці. Вони продовжують підтримувати. Але пряма участь – це вже дещо інше. І отут дуже багато запитань. Я допускаю, що все ж таки ці війська, вони можуть бути, вони дійсно є. Те, що вони навчаються, те, що вони приїздять на окуповані території, так. Але я не думаю, що вони дійдуть до того, що будуть у великій кількості застосовувати саме північно-корейські загони. Тому що, ви розумієте, такі чутки про це підуть, що наступні не доїдуть. По Транссибірській магістралі загубляться. Вони ж поки доїдуть до Донеччини, розумієте, потягом. Ну, це ж можна там уявити. Є час подумати. Так. Ну, тому я думаю, що якісь допоміжні місії так. Щось робити на землі, допомагати будувати там технічно так. Це може бути. А от пряма участь безпосередньо у бойових діях, як штурмові групи і інші –
тут поки що є сумніви. Пане Олександре, а тут важлива ще ж мотиваційна складова, тому що кожна війна, яка відбувається за незалежність, свободу, вона спонукає бійців стояти за свою країну. А що спонукатиме бійців КНДР? Окрім того, що їм сказали, ви маєте їхати. Яка ще мотиваційна складова? Ну, розумієте, що, по-перше, це шантаж. Це родини, які залишаються на території Північної Кореї. Тобто, що з ними щось може трапитися. І це може бути. І друге, це тільки гроші. Навіть гроші, я думаю, що перше. Російські? Звичайно. Власне кажучи, я хочу нагадати, що ті корейці, які їхали в Росію працювати, це ж не нова історія. Вони їхали туди з мотивацією отримати кошти. І, до речі, деякий час ця програма діяла, потім вона закрилася. А закрилася тому, що їх же ж створили резервацію там до Хабаровська, фактично, на Далекому Сході, відбудовувати Далекий Схід. І ФСБ контролювало цей весь периметр, все там. Потім це все послабили, ну подумали, ну все. А потім з'ясувалося так, що більшість корейців не повернулись на батьківщину. Хто зна де, хто, ну, тобто розумієте. Ну пішли шукати, там навіть доходило до того, що їх приходили шукати, але там, де жили компактно, в тому числі корейські громади, не тільки, ну вони не могли відрізнити і казали, так а це хто тут? Ну і власне кажучи, тоді цю програму призупинили, але вони теж... Росія тоді пропонувала, і вони казали, що ми запропонуємо високі зарплати, 500, 600, 700 доларів, їдьте до нас на роботу. Ну, ці їхали, але потім на батьківщину мало хто повертався. А Росія ж територія велика, там якщо загубитися, тим більше слухайте, ну, загубитися корейцю на території Росії можна. Там, абсолютно, там стільки народностей, що, в принципі, це ж не... Є можливість для маневру. Абсолютно, так? Абсолютно. Пане Олександре, я хотів повернутися до технічної складової, як більш імовірної, так, допомоги від Кім Чен Іна Путіна. На ваш погляд, за вашою інформацією, наскільки арсенали Кім Чен Іна можуть допомогти залатати ось ці дірки зі складами Російської Федерації? І в чому? Вони латали, ми бачимо, що особливо на 2024 рік. І тепер увага, дуже важлива інформація з цієї точки зору, що Times подала, да, британське, що 50% російських снарядів за 2024 рік – це Північна Корея. А що ж відбувається? Якщо ми подивимося на витрати, то Росія хотіла виробити 3,7, нам казали, навіть не 2,7, 3,7 до 4 мільйонів. Потім знизили ці показники, і 50% цієї потреби закриває Північна Корея. Що підтверджує, що фінансування в бюджеті не дорівнює автоматично кількості виробленої зброї. Тобто, все ж таки потрібен час. Разом з тим, Росія так само запускає військову економіку, вони так само запускають військово-промисловий комплекс, але розрахунок на Північну Корею дуже значний. Північна Корея, можна сказати, що дуже серйозно підтримала Росію, її спроможності на цей рік, особливо на другу половину 2024-го, вести бойові дії саме по артилерії. Але удари по складах, якраз по арсеналах, які відбувались, де була північно-корейська зброя, вони трошки зменшили ці обсяги, навіть не трошки, а доволі таки серйозно. І тепер це питання. Тобто, тепер же ж ми на що виходимо? Північна Корея поставила те, що було на складах. А якщо подивитися, на складах артилерійського озброєння дуже багато, особливо 122 мм реактивна артилерія, але є і ствольна. Північна Корея загалом, вона по єдиному компоненту, по якому випереджає Південну Корею, це реактивні системи залпового вогню і, відповідно, снаряди до них. Вони накопичили дуже багато. І це все пішло в Росію. Але зараз уже зі складів підняли, віддали. Все ж передати не можна, тому що питання Південної Кореї можливої конфронтації. Тому запустили виробництво Північній Кореї. За південно-корейськими джерелами, які це все моніторять, дві третини виробництва Північної Кореї йде зараз на Росію. От всього військово. І тільки третина залишається на складах Північної Кореї. Заводи працюють, там з цим Кім розібрався, вони довели додаткові там дотації, виплати, значить, сухпайки, рис і так далі. Тобто змотивували, і вони працюють. Питання в тому завжди залишається, звідки вони беруть цю сировину для виробництва. Тому що Північна Корея не самодостатня. І тут Росія, але друга країна, яка може це постачати, це Китай. Тому що без цього, це ж треба ж розуміти, що, ну,
снаряд він потребує певних елементів, які ви не можете самостійно виробляти. Північна Корея не може, вона залежна. Тому тут присутні. І зараз вони почали працювати вже з заводу. Тому обсяги поставленої зброї почнуть поступово падати. Тому що зараз вони, раніше вони підняли зі складів і зробили ривок. А тепер будуть те, що виробляють. Але працюють заводи дійсно на потреби Росії в більшості мірі. Я так розумію, дещо резюмуючи ось цю тему, ми якась затерлась тема з Іраном. Чи це значить, що ось це гіпотетичне, як я розумію, постачання балістичних ракет, РСЗВ, воно зараз трошечки там на другому, на третьому місці? Я не думаю, що Іран перестане постачати Росії зброю, тому що Іран зараз в такій ситуації, коли їм, по-перше, потрібні гроші, по-друге, їм потрібна ядерна зброя. А хто їм допоможе з ядерною програмою? Зараз тільки Росія, яка вже над цим працює. І розумієте, що Іран зараз дотримується двох підходів. Там є, ну, таке цивільне, більш помірковане керівництво, Пазашкіан, президент, якого вибрали. Але він зараз затиснутий, він не може нічого. То він виступає за те, щоб Заходом іти на зближення, там говорити про скасування санкцій. Але ж його не чують. Але він його чують, просто що він затиснутий зараз заручник ситуації. Розумієте, вбили лідера Хамасу у Хані і в Тегерані, потім Хезбола, потім багато інших моментів. І він не може зараз нічого зробити, тому що в цій системі координат. І тому військові, поки що корпус вартових Ісламської революції, тисне і виходить на, скажімо так, перші шпальти порядку денного. І військові, вони всі, у них єдиний підхід, що ніякі скасування санкцій, жодне скасування санкційних обмежень не допоможе. Потрібна ядерна боєголовка, ядерна зброя. Хто нам цьому допоможе в Ірані, думають? Росія. А Росія що скаже? А ви нам постачаєте шахеди, давайте нам снаряди, давайте нам далі ракети. Поки що немає жодної інформації про те, що це ракети там на 300 чи 700 кілометрів, цього нема. Але ми знаємо про те, що Фатех вони передавали, але не застосували. Взагалі там намагаються їх приховувати, поки що, скажімо, відкривати місце їх розташування. Але ірансько-російська співпраця буде продовжуватися. Ми зараз говоримо про підтримку Росії такими ж країнами, як і вона, Північна Корея, Іран. Я хочу буквально на крок повернутися до Північної Кореї. Ми шукаємо абсолютно різні новини щодо постачання озброєння. Коли з'являється повідомлення на кшталт того, що північно-корейські снаряди ненадійні, неякісні, це дає таку маленьку надію на те, що вони не будуть використані, бо вони там розриваються в стволах тощо. Чи дійсно вони такі погані? Є неякісні, це правда. Але, розумієте, при неякісних 20-25, іноді 30% все рівно більшість залишається такими, що використовуються, і вони летять. Тому, розумієте, все ж таки і про ракети КН-23 казали, що вони не дуже. Ну, вони не дуже. Але вони летять. Свою функцію виконують. Вони летять, так, вони можуть пасти, вибухнути десь на території України. Це ж не суть важлива в тому, щоб вони потрапили точно в ціль. В даному випадку. Це як зброя для терору, як терористична зброя, вона цілком підходить, виконує свої функції для росіян. А на сьогоднішній день по деяких проєктах їм більше і не потрібно. Але, загалом, щоб вже дійсно резюмувати цю тему, будь-які пакети допомоги і кількість треба оцінювати з точки зору ефективності. Що воно дало? Якщо ми подивимося на те, що рік 2024 у Росії колосальна перевага. Чому? Тому що Україна чекає рішення Конгресу, а ми чекали довго. Росія наступає, має перевагу. Північна Корея дає зброю, Іран дає зброю. І Росія не змогла реалізувати до цього часу завдання по захопленню тієї ж Донецької області. Це означає, що яка б кількість снарядів не була, є питання ефективності його застосування. І тому, власне кажучи, от на цьому теж треба зосереджуватися. Тому що коли ми говоримо про обсяги зброї, так, це здається дуже загрозливо, масштабно. Так воно і є. Але якщо ми це оцінюємо з точки зору застосування на полі бою і бачимо, що тих результатів, які б хотіли, не досягли, це означає, що вість зла насправді не настільки і сильна, і потужна. А якщо їй нормально протидіяти, якби ще Захід
вчасно в повному обсязі нам надавав свою чергу пакети, цілком можна триматись. Про поле бою давайте продовжимо. В нас є ще хвилин 5 точно. Росіяни посилили контратаки в Курській області. Знов-таки аналітики Інституту вивчення війни припускають, окупанти переслідують кілька цілей. Одна з них – максимально витіснити українські сили до погіршення погодних умов, адже негода буде обмежувати їхні маневри на полі бою. Також російське військове командування, мовляв, сподівається швидко повернути контроль на Курщині для того, щоб перекинути сили на Донеччину. Буквально за останній день так надходила дуже багато інформації з приводу того, що відбувається на Курщині. Я навіть не буду проговорювати, що було вкидом, неперевіреною інформацією, або, можливо, так воно і було. Я би спитав, як сприймати про новини, що, можливо, протирічать одне одному і стосуються ситуації на лінії бойового зіткнення. По-перше, що стосується Курської області, ми чули заяву головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про те, що близько 50 тисяч зараз ворог перекинув Курську область. Треба розуміти, що 50 плюс тисяч – це той контингент, якого, в принципі, достатньо для того, щоб вже говорити про наступальні дії зараз на цьому напрямку. Але це і великий контингент, і українське завдання багато в чому виконано і тут. Чому? Тому що завдання, яке ставилося, це в тому числі і скувати значне угрупування російських військ. Для того, щоб воно зараз не діяло на Донеччині. Ну, ви чуєте, Інститут вивчення війни правильно зазначає, що росіяни хотіли перекинути ці сили вже на Донеччину, десь під Курахово, на Покровськ, і там штурмувати. І от тут ми підходимо до чого? До того, про що я постійно говорив, що не треба думати лінійно, як у нас багато повідомлялось. От кажуть, з Покровська ворог не знімає ті сили, яким би нам хотілось. А тепер ми до чого підходимо? Уявіть собі, що вони б зараз ці всі 50 тисяч застосували там, на Покровському напрямку. Ми ж розуміємо, наскільки це складніше було. Тому Курська операція виконує своє завдання і тут. Крім того, що ми зараз контролюємо територію, ми сковуємо російські підрозділи. Наступне, чи буде Росія поновлювати контрнаступальні дії? Так. Тому що вони зосередили війська, вони спробували з тих же рубежів Корінєва піти вересні. Тоді цей місяць якраз тому, тоді цей наступ був успішно відбитий українськими силами. Зараз знову ж таки пробують. При цьому, що так пішли, мали певні успіхи, але після цього була ситуація стабілізована і навіть відтіснили позиції російських військ, плюс тиснуть наші сили з півдня, якраз з південного заходу Курської області. Тобто, в принципі, Курська операція, вона розвивається за тим планом, який і мав би бути. Тепер, яке завдання? Тепер дуже важливе завдання – триматися зараз, наскільки це можливо, знищувати ворога, витягувати їх, тому що дивіться, що почалось. Вони йдуть штурм, втрати зростають, постійно потрібно доукомплектовувати ці підрозділи. Значить, рух буде, знову ж таки, піде. Звичайно, вони не дуже задоволені цим сценарієм. Погодні умови, безумовно, будуть впливати. Тому зараз завдання утримувати цей плацдарм, наші сили тримають, настільки, наскільки це можливо. Це дуже важливо зараз, тому що от саме зараз Курська операція переходить на другий, третій етап, коли сковування, витягування на себе сил і підрозділів ворога, і в тому числі, що ворог там застосовує вогневих засобів багато, все, вони витрачають запаси, яких у угруповання «Сєвєр» поменшало після ударів по Брянській області і по Тарапцю, по Тверській області. І, відповідно, це все ж таки ускладнює. Тобто ми маємо майданчик, де російські війська можна сковувати. В нас не дуже багато, в нас це фактично єдиний. І тому цей плацдарм продовжує виконувати свою функцію. Попри ось ці такі стабільні успіхи ворога, але ціна, яку заплатила російська армія, вона надто висока. І про це говорить і британська розвідка, американські чиновники. Для російської армії вересень був одним з найкривавіших за весь період повномасштабного вторгнення. І чи може це вплинути на бажання тих російських військових, які йдуть сюди? Вони ж розуміють, що дехто і не повернеться. Чи не розуміють? Ми даремно будуємо такі ілюзії.
і сподіваємось але, на це. Але в нас хвилина. Розуміють, дивіться, розуміють. І в будь-якому випадку ці настрої впливають на деморалізацію, в тому числі це очевидно. Зараз Путін намагається рятувати ситуацію, висмикуючи так званих ось цих СВОшників з війни, так, і розставляючи їх на різні позиції в Росії, він намагається таким чином показувати їм, що ви можете по кар'єрним сходам досягти чогось. Чому він це почав дуже так робити в швидкому темпі? Тому що він боїться настроїв, які можуть виникати. Бачите, вони висмикують воєнкорів, які тільки щось напишуть, оцей 13-й Гузенко, раз. Зразу. Все, і вони, а чому цікава так історія. Відбувається? А якщо ви не боїтеся, для чого ви це робите? Тобто вони дуже-дуже переживають і дуже опікуються питанням, щоб не було жодної критики. Щоб не допустити в жодному випадку Пригожин 2.0, бо він може бути набагато кривавішим і успішнішим. Дуже хочеться, щоб все це посипалося, але це дарма, і про це постійно кажуть наші військові. Не можна і не варто недооцінювати противника, тому що він за час повномасштабного вторгнення так само вчився і воює проти нас уже не один день. Дякуємо, пане Олександре. Завжди раді вас бачити в цій студії. Дякую. Запрошуємо ще. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.